Веру еще я жду. Гения, Юрий туда садится на второй уровень. Будет тут шутка. Я просто скорее всего, чтобы буду Ребят, мы готовы? Да! Очень хорошо. Тогда давайте. Да-да-да, Кирюша, не теряемся. На два шага вперед. Вот так, молодцы. У здоров'я жити всім, і дорослим, і малим. Здрасте, пів, покрасти все стіжок. Згадую гостя, це бачу родиться. Викликаю, де їх кубалята ворот. А вогос халабелих і влиться. Всіх дітей до зала просимо ласкаво. Не так ялинка світиться яскраво. У гостя до нас завітала вона. Зелена, розкішна гостя лісова. За вікном? За вікном дитині, папу сніжинці, а далі гором сіт, от і зраджало. Ялинка, ялинка, вогні засвіти, малята у гості до тебе прийшли. Один, два, три, вся ялинка і горить. Кирюш. Здравствуй, Люба, там ялинка, здравствуй, радість. Пора каблучки та коче дрінку, за виці дітвора, від павхучими руками жарти завтра зелінка. Знай, не знай, ми розважає школярів. Молоденький рушат. Здравствуй, гостю, рік наш новий, святуватись найчу чудовий. І сьогодні дітвори заспівають залюбки. Я
Розігнала всіх пташок, вітер не його де шумить, за вікном мороз трещить. О, красуня, справжнє диво, вона хай вона сварлива, може просто вдає, що така сварлива є. Ой, які хлоп'ята чемні, не хвилюйтеся даремно, не лякайтесь, любі діти, буду вас я веселити. Принесла я вам усім сніг біленький, лопатий, лижі, санки, ковзани, ще свята різдвяні я дарую дітворі. Зимова пора багата на дива, нині весь світ готується до нового 2018 року. Зірочки на небі теж чепуряться, їм потрібно гарно освітити дороги в новорічну ніч. Щоб люди змогли знайти стежечки до сердець родичів і друзів. Новорічка, чарівничка, поміркуйте на самі, на ялинках ця чаклинка, скрізь запалює зірки, найкращі подарунки нам кладе під подушки. О 12 годині поглиснеться стрілка скік, і ви всі за мить єдину старші станете на рік. Кольгою фейерверк, бандагитки, цукерки, баскагали до вихвост, дори вже вчити вошки, баскагали в білу шут. І літер чуть, ну хоча б добрий рік, добре вчить, а добрий рік Thank you.
Добре ви попрацювали, гарно небо ви прибрали. Тож новорічну ніч казкову і кран чарівний я вмикаю. Уважно слухайте, будь ласка, запрошую я в гості вас. Нині свято новорічне, але свято це незвичне. Всі казки разом збираються, круг ялинка зустрічаються. Може трапиться до речі, зовсім незвичайні речі. Ось послухайте, будь ласка, розпочнемо з домови казку. Лісі, лісі, де? Баба Яга жила. На диво дуже гарною і доброю була. Але одного разу, мабуть, впізнали друзі, вони поселилися до маленького Кузя. Вибачаємось, у нас захворів наш Кузя сьогодні вночі, тому ми дуже важко. Зараз подираємо. Я буду підказувати. Не хочу я ватрушки. Не став її на стіл. І з сиром я люблю пиріжки. Я пиріжків хотів. Віра, продовжуємо. У ватрушці сир всередині дріма, а у ватрушці зверху, тож їж її сама. Лебедь, бусунчику, габуся і не плач, на доворів спечу туди і пиріжечки, і калачки, і булочки, і прянички, цукер, я куплю. Ну посміхнися, Кузько, я ж так тебе люблю. Чому ось, Кирюш, продовжиш? Давай, що? Ну, досі мовчали, підступно лихає, вже в новий рік на носі, а я про це не знаю. Ой, Кузьмо, голосніше, Ваню. Ну, як про це не знати, а я прибіг до тебе, я винку прикрашати свою чарівну скриньку, і мусі скаміньцями, як я свою линку взяла і вирішала. А в нас? Нема. Ялинки, Кирюш, нема що прикрашати. І Новий рік не прийде, не буде у нас свята. Це так, маленька криця, я ж тебе чарівниця. Милуся за хвилинку, та й принесу ялинку. Ну ось це, підходя, найвище та найкраще. Ніхто такого не знайде, ніж лісової хащі. Яка гарна ялинка, де гостей нам взяти, хто буде кругом неї і з нами танцювати. Хотіло, щоб на святі, виходь, Кириш. Хотіло, щоб на святі. Хотіло, щоб на святі гостей було багато. Снігурка і Дід Морозом, щоб прийшли у гості. Старая хуже стала, і та снігурку знов зламала. А хто для тебе сенку, снігурку дістала. Морозом запросила, моє дитятко було. Та дуже вже далеко, де пальме та сіли. Ну досі вже чекає.
хати, об'яву слід писати, пиши швиденьку кулю, нехай гості друзі. Давай будь швиденько пиши об'яву нам. Оголошення. Ванюша, голосніше. Кукуся шукає нового друга. Потім на сиротині у лісовій катині. Гостиндів є багато, на новорічне свято. Ялинка найкраща і лісової хащі. І музика весела, звучить, як я веселі. Приходьте швидше в гості, ми будемо танцювати. Цікаві ігри грати і пісні білими лапами. Який чудовий віз, цикуник копає, де гарно його вийшли, ми з вами витерзе. Об'яву, що побачать і в лісі, і у місті, на святіно, на свято новорічне, усіх, усіх покличте. А ви? Часу не гайте, дитинка теж тягайте, бабуня, чи боріться, наші гості зустрічайте. Що в ньому написано? Де малонятко Куся шукає нових друзів. Посу на цій дитині у лісовій хатині. Приходьте швидше, друзі, на новорічне свято. Ми будемо співати, танцювати, а ще й цікаві ігри грати. Приходьте швидше, друзі, на новорічне свято. Дітки, ну що, йдемо до Кузя на новорічне свято? Да! А щоб дорога була весела, ми відправимося до Кузі із новорічною піснею.